Масштабне ДТП із постраждалим на одеській трасі поблизу селища Віта Поштова. Розбито 5 автомобілів – джип, евакуатор, 2 вантажівки та мінівен «Рено». «Рено» опинився між міксером та фурою. Машина наче побувала під пресом і перетворилася на брухт. Аварія сталася дуже раптово, каже водій бетонозмішувача. Ви знаєте, що навіть не зрозуміло, що воно, як воно сталося. Понимаєте? Подрізали, каже, фури, що подрізали його. А він з другого ряду перестроївся сюди. Моя машина спереду стоїть, нічого, що я можу бачити? Я вже тоді вже почув зіткнення, вже мене, коротше, коли вже вдарили під зад. І машину зажали. Я це думав, що це кабіни фури. Я не думав, що у мене машина між мною, що може бути машина між мною. Із розчавленого авто постраждалого водія визволяли кермувальники інших машин. Врешті чоловіка з травмами забрали до лікарні. Один потерпілий є, його госпіталізовано. Попередній діагноз – ЧМТ, розсадне лице. Зі слів водія вантажівки МАЗ, у машини відмовили гальма. Спочатку він вдарив евакуатор, що їхав праворуч від нього, після цього зачепив джип, який був ліворуч. І далі в'їхав у Рено попереду і разом з ним протаранив бетонозмішувач. Тормоза відказали. І ви вже просто автомобіль летів в цю смугу, так? А чому ви зранку, коли сідали, була справна машина, все? Так. Була справна, може кран внутрі відказав, може бути таке. Вона трохи збавилась, її вначале понесло бок, а потім я вже почав тормозити, але вже все, вона вже йшла. А от водій джипа наполягає, із гальмами у вантажівки було все гаразд. Я стояв, нікого не трогав. А ви в заторі маєте на увазі? Да. Так. А він вернув десь, що тут почав тормозити з таким віском. Меня... Так таки гальмував, так? Да. Каже, що гальму наче гальмували. Гальмував, дуже добре гальмував. Усі обставини та причини ДТП з'ясовують правоохоронці. Також слідчі встановлять, чи працювали гальма у вантажівки на момент аварії і чи взагалі кермувальник виїжджав на справному МАЗі. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.